Доброго вам ранку. Доброго. І хочеться одразу всіх представити. От до нашої студії завітала сьогодні Ірина Чайка, керівниця цього проєкту, Олексій Довгих, батько Поліни, саме Поліна, учасниця виставки, і Олег Колесник, також учасник виставки. Дякую вам, що ви таким гуртом, такою компанією до нас долучилися, до нашого ранкового ефіру, і зараз будемо з вами спілкуватися про цю виставку. Сама виставка, наскільки я розумію, вона вже відкриття вже відбулося, правильно? Да. Ми 15 марта в п'ятницю в 5 часов вечора відкрили торжественну виставку наших робіт. Ця виставка ітогова. Два года я вже працюю з дітками, непростими. У нас получился такой коллектив, собрался, и детей с инвалидностью. И получается, эта выставка итог нашего труда. Двухрічної праці, так? А раніше організовували такі виставки, чи це перша? Ні, це перша виставка. Перша така пробна виставка. Угу. Наскільки я розумію, на самій цій виставці можна буде навіть придбати картини, і виставка досі триває, так? Давайте. Да. На виставці ми представили 66 робіт, із яких 41 оформлені в рами. От ви бачите, ззаді нас теж виставлені роботи, і наша велика гордість і радість, що от эти работы уже нашли своих покупателей, они проданы, дети получили деньги. Эта выставка, целью ее является поддержать детей и мотивировать их к дальнейшему творчеству. Цены мы установили на картины очень доступные, то есть у нас работы стоят от 150, самая дорогая картина маслом у нас это 1000 гривен. Поэтому приглашаем всех жителей города присоединиться к нашей акции, потому что это действительно такой серьезный получился проект, 8 деток, и на самом деле мы 8 представили, а детей намного больше. И периодически я провожу мастер-классы, на которые приходят дети с инвалидностью и тоже работают, участвуют в наших уроках живописи. Но именно те дети, которые на выставке представлены, они входят в программу. То есть они занимаются серьезно, это уже поставлено за цель их обучить. Де можна побачити ці картини? Найголовніше, так? Так. Це друга філія бібліотеки, яка знаходиться по проспекту Центральному, 9. Я пропоную зараз поспілкуватися з тими, хто малює ці картини. От, зокрема, розкажи, будь ласка, що ти малюєш, що ти представляв на цій виставці? Ну, представляв я вазу з квітами, апельсини. Натюрморти полюбляєш, так? Пустыню я рисовал и космос, ну, Сатурн, вот. Найбільше, можливо, що тобі до вподоби? Що ти найбільше полюбляєш малювати, особливо, коли немає заданої теми, і можеш взяти до руки пензлика і малювати, що хочеш? Ну, не знаю. Я більше к темі склоняюсь, тому що... Ты не знаешь, когда будешь что-то малювать, там, ты очень сложно тебе понять, что ты делаешь. І з іншої сторони, мабуть, тоді так і набагато простіше, так? Розкажіть, коли ви помітили талант у своєї донечки? З дитинства, з народження. Діти всі талановиті, тому треба просто розвивати таланти і пропонувати дітям деякі види і спорту, щоб вони вивчали, і мистецтво, спробувати у всьому себе, так, щоб вони могли обрати. Тому, звісно, важкувато було вставати нам зрання, близько 9-8 години, так, збиратися на майстер-класи спочатку, а потім на уроки живопису. Але сьогодні вже подобається, тому я вважаю, що будемо розвивати цей напрямок. Поліна, це твоя перша виставка? Так, взагалі, це моя перша виставка. От розкажи нам про свої враження. Чи сподобалось, чи не сподобалось, чи може навпаки тебе злякали? Взагалі, мені дуже сподобалось. І я дуже рада, що прийшло досить багато народу. Мені це було дуже приємно. Я зрозуміла, що комусь мої картини не байдужі і далі хочуть цим займатися. Яка позитивна відповідь. Це Поліна на роботу тут є посередині крокуси.
А твоя робота яка? Збоку стоїть. В вазі, так? Квіти. Да. Квіти такі яскраві, пишні. Да. Хотіла запитати, чи не плануєте цю виставку зробити більш доступною для всіх? От, зокрема, для користувачів інтернету, тому що багато хто іноді лінується, а іноді просто не має часу відвідати, а іноді години роботи якихось тих чи інших закладів не співпадають з годинами нашої роботи, так? І, можливо, в когось немає можливості завітати до бібліотеки, подивитися на картини, чи буде можливість скористатися такою можливістю за допомогою інтернету? Да. У нас вже постійно стали спрашувати всі ті мережі Фейсбука о тому, що не, допустимо, можливості, да, увидеть виставку вживьем, хто-то навіть за границей хоче приобрести роботи, поэтому будемо розміщати їх, це буде віртуальна галерея, де можна буде їх приобрести. Я знаю, що ви принесли з собою таку друковану книгу. Що це за книга? Це книга «Майбутнє Миколаївщини. Це талановиті діти». Давайте я буду її показувати. Ми хочемо похвастатися. Тут у нас наш Олег Колесник з його наградами і достиженнями по спорту. Олег у нас чемпіон. Тобто Олег у нас не лише малює, так? Ні. Діти, які займаються, родители, які займаються своїми дітьми, вони стараються їх розвивати в різних направленнях, і це правильно, і так должно бути. Тому ті діти, яких ви сьогодні бачите, і які у нас участвують в проєкті, це великий труд, в першу чергу, родителів. І я благодарна їм, тому що інакше не буде результату. Це має бути система, серйозна система, яка дає от такі от результати, коли ми бачимо, що нас напечатали в книгі, нам дуже це приємно. А ще до Ані. Аня також бере участь? Поліна, вибачаюсь. Поліна, ну кажи. Розказуй, твоя хвилина слави. Так, я ще дуже люблю плавати, займатися різними видами спорту, зокрема танцями на візках. Мені це подобається і хочу розвиватись в багатьох напрямках. Ух ти! Ну, я трошки хотів би сказати про проєкт, якщо дозволити. Давайте, тобто, звичайно. Він був започаткований разом з художницею прекрасною Іриною Чайкою і громадською організацією «Сильні разом». І основна мета цього проєкту було зробити те, щоб діти з інвалідністю могли навчатися відвідувати позашкільні заклади освіти і разом зі своїми однолітками отримувати спілкування, мистецтво, живопис, музика і так далі. На жаль, ситуація, в принципі, не дуже яскрава по місту Миколаєва, тому що більшість закладів позашкільної освіти недоступні, а викладачі не знають, як з такими дітками займатися. Ну і деякі моменти пробуксовують, такі як там інклюзивні групи, оформлення, додаткова платня і так далі, і так далі. Все це. Тому, в принципі, починалося все для того, щоб дітки ходили, відвідували позашкільну освітні заклади в нашому місті, яких дуже багато. Але, на жаль, те, що сьогодні ми маємо, не дозволило нам там займатися так якісно, як би ми хотіли. Така ситуація, на жаль. Ну, наскільки я знаю, останнім часом от саме питання інклюзивності досить гостро стоїть, і, можливо, з часом ситуація набагато покращиться. Але все ж таки потрібно починати зараз, починати з себе і починати 2 роки тому ще. Да. Чи плануєте ви ще організовувати такі акції? Звісно, у нас така група підтримки оказалась, тільки прийшло гостей. Потрібно лише розпочати, так? Ми поняли, що ми на нас смотрить весь город, вся громада города Николаева, ми будемо працювати. Ми сьогодні принесли роботи, видите, вони встановлені на мольбертах, які нам подарили Юля і Саша, вони навіть не пожелали, щоб назвали їх фамілії. Вони просто от від серця, від душі кожному дитину подарили таку триногу, подарили художественний план. Планшет. Еще Артем Илюк сделал детям шикарные подарки, краски, холсты. Дети, рисуйте. Вот мы будем рисовать, потому что нас поддерживают со всех сторон. 6 работ сразу купили на открытии. Был еще один заказ тут же на открытии. Поэтому мы будем стараться. Мы готовы, у нас расправлены крылья, мы летим дальше. На планеры. Да, на планеры. У нас есть цель, да. Я как действующий художник, я постоянно рисую, выезжаю на этюды, на пленеры с другими художниками. И дети все это видят, они знают. Вот Ирина Владимировна поехала на этюды. Они тоже хотят ехать на этюды. И у нас цель, чтобы поехать на взрослые этюды, попробовать взять эту природу с натуры. Поэтому вот...
Маємо надію, що обов'язково всі мрії дітей збудуться, хоча б ті, які можна реалізувати, реалізувати вже зараз. Да. Дякую вам, що ви до нас завітали, розповіли про виставку. Переконана, що нашим глядачам було корисно дізнатися, хтось, можливо, долучиться, познайомиться з роботами таких юних талантів, вкотре перегляне свої думки і, можливо, в тих, кого немає часу відвести свою дитину на якісь заняття, обов'язково задумуються над цим. І спробують її спортом познайомити і так само з якимось видом іншого мистецтва. Ну, дуже-дуже вам дякую. Дякую, що надихаєте людей, дякую, що надихаєте всіх. Ну, будемо слідкувати взагалі, що відбувається, як буде продвигатися взагалі ця виставка, де можна буде побачити картини, тому що я знаю, що можливо буде навіть переселення виставки. Ми будемо про це анонсувати. Дякую.